У столиці протестували через посилення карантинних обмежень. З понеділка, 5 квітня, мітинг відбувся під стінами Київської державної адміністрації. Пікетувальники виступили проти обмежень роботи громадського транспорту та закриття дитячих садочків і шкіл. Мы недовольны теми ограничениями карантинными, которые Виталий Владимирович Кличко вводит без разрешения, без постановления Кабинета министров и без решения Офиса президента. И лишает миллионы людей конституционных прав, права на свободное передвижение, это ограничивая проезд в общественном транспорте, в метро и в другом транспорте, и лишая права на работу, потому что много сейчас рабочих мест, миллионы людей лишились источника заработка. Зазначу, суворі карантинні обмеження в Києві триватимуть мінімум до 16 квітня. Транспортом мешканці столиці зможуть користуватися виключно за спецперепустками. Нагадаю, Київ опинився у червоній карантинній зоні ще 19 березня.